Доброго дня. Тож, юридичне обґрунтування нового законопроекту, якщо ви вже деталі його знаєте, наскільки це, на вашу думку, вже відповідає нормам Конституції? І чи, можливо, варто просто змінити саму норму Конституції, аби змінити взагалі те, що не подоб... ну, скажімо так, не відповідало? А я маю на увазі, що не... щоб були незалежними органами, їх має призначати незалежна комісія, а не президент, пане Геннадію. Ну, справа в тому, що комісія і так буде. Вона передбачена законом, відповідно, про Національне антикорупційне бюро. І сьогодні, власне, йдуть двома шляхами одночасно, по суті. Перший – це зміни в 106 статтю Конституції, де додається повноваження президенту, відповідно, призначати директора НАБУ. І другий шлях – це на перехідний період зробити НАБУ центральним органом виконавчої влади, підпорядкувати в частині призначення Кабінету міністрів України і таким чином виконати рішення Конституційного суду, який, власне, звертав увагу на те, що президент має вичерпне коло повноважень, яке визначено 106 статтею Конституції України, і будь-який інший закон, крім Конституції, не може розширяти відповідно коло його компетенції. Тому сьогодні це виглядає абсолютно логічним. Ну, наскільки відомо, коли ми вже обговорювали неодноразово цю тему, то тут може стати питання в незадоволенні цим процесом нашими західними партнерами, які якраз і були тим поштовхом, який допоміг взагалі створити ці нові структури в наших правоохоронних органах. Якою буде відповідь, на вашу думку, після змін? Ви знаєте, не факт, що вона буде, тому що в мене складається враження, що наші західні партнери лише говорять вустами пана Віталія Шабуніна з Центру протидії корупції. От від нього дійсно саме по фігурі Артема Сергійовича Ситника дуже гучно лунають заяви. Ну і відомо, що пан Віталій має доступ, так би мовити, до вуха першочерговий. І він багато в чому особисто разом зі своєю громадською організацією формує відповідну думку у іноземних посольств, зокрема. Але існують сумніви, що, власне, наші західні партнери безпосередньо стурбовані саме Артемом Сергійовичем Ситником. Тому що, якщо ми говоримо про пропоновані зміни в законодавство, по-перше, пан Гізо Углава, перший заступник голови НАБУ, він продовжить, по суті, виконувати свій функціонал, плюс буде мати повноваження директора. А пан Гізо, загальновідомо, що він, власне, сприймає, скажімо так, нашими західними партнерами дуже тепло. І другий момент, що коли будуть призначати нового директора, хто б це не був, чи президент України, чи Кабінет міністрів України, то так чи інакше претенденти будуть обиратися конкурсною комісією, де міжнародні організації, які надають Україні допомогу в боротьбі з корупцією, будуть мати, по суті, право вето, будуть мати 3 голоси із 6, при тому, що, власне, для ухвалення рішення про рекомендацію на призначення потрібно 4 голоси. Тому міжнародні партнери, ну, нікуди, власне, з цього процесу не будуть усунуті, і аргументи Центру протидії корупції, вони вже доходять, на мою думку, до дещо абсурду, тому що написали навіть так, що це відкриває шлях до руйнування незалежності НАБУ, тому що, як виявилося, Верховна Рада України може змінити потім закон про НАБУ і таким чином знищити механізм незалежності цього органу. Ну, перепрошую, але ми вже договорились, по суті, до того, що в єдиного законодавчого органу влади в Україні потрібно, виявляється, в тій частині, що компетенцію забрати і не давати дозвіл на прийняття законів чи зміни в діюче законодавство. Ну, це вже трошки перебор. Тому я сприймаю критично думку наших шановних активістів з цього приводу. Пане Геннадію, а вам взагалі, ну, немає жодних питань щодо обґрунтованості от їх от заяв, я маю на увазі наших громадських антикорупційних органів, а з приводу того, що тут же ж питання, можливо, не стільки в Верховній Раді, а в тому, що, ну, саме чому президент має призначати, як зробити так, щоб навіть при призначенні президента, щоб це була незаангажована людина. Тож у вас зовсім жодних нема протиріч з тим, яким закон може бути стати зараз?
Для того існує власне конкурсна комісія. Ну дивіться, якщо ми говоримо, що президент в принципі не спроможний призначати незалежну фігуру, то давайте згадаємо, що Артема Ситника призначив саме президент України, п'ятий президент України, і власне ні в кого не було сумнівів з приводу цієї персони. Чому ми заздалегідь говоримо про те, що нового директора НАБУ, такого ж прекрасного, як Ситник, в очах Шабуніна, не зможе призначити вже завжди. Так в тому ж справа, що постало питання, що варто або змінити нашу конституцію, або щось робити з тим, щоб не президент призначав, а щоб інші правила призначення цих людей, які мають бути апріорі незалежними, змогли відбуватися в Україні. Чи ні? Дивіться, ще раз, президент ще раз, не давайте. Може на власний розсуд і не зможе, згідно до пропонованих змін і діючої редакції закону, він не зможе на власний розсуд нікого призначити. Він призначає лише того, кого йому рекомендує комісія. В комісії, відповідно, три людини сьогодні пропонується від РНБО і три людини від міжнародних організацій. Тому от ця комісія збирається, шість людей, вони проводять конкурс, потім, відповідно, визначаються з претендентами і далі віддають президенту, який формально підписує указ про призначення. Або це робить Кабмін, в залежності від того, що там перше добіжить до відповідного набуття законної сили. Сьогодні виглядає так, що, скоріш за все, призначати буде Кабмін, тобто колективний орган, який обирається вищим представницьким органом в Україні, тобто Верховною Радою України, яка своєю чергою обирається українським народом. Ну, давайте, може, що може бути, власне, це складний механізм, і так чи інакше все замикається на вибір українського народу. Ну, а хто нам має, власне, обирати очільників державних органів, як не в кінцевому підсумку український народ? Пане Геннадію, ну і чому немає мови про САП, а нині говорять про НАБУ і ДБР, так? Ну і, власне, для підсумку для наших телеглядачів, фактично, генерального прокурора в нас призначає президент, голову Служби безпеки також призначає президент. Тобто пояснення цієї вертикалі призначення у правоохоронних органах, як не крути, але все-таки йде від президента, ну і фактично чому про САП немає? Дивіться, і СБУ голова, і генеральний прокурор подаються президентом, призначає так чи інакше все одно Верховна Рада України, яка обирається українськими громадянами. Але рекомендацією президента, правильно? За поданням президента, так точно. Що стосується спеціалізованої антикорупційної прокуратури, то сьогодні, по суті, відбувається конкурс на цю посаду, і там також існує механізм включно з міжнародниками, які мають запобігти призначенням там поганих, заангажованих і сповідуючих минулі страшні злочинні підходи. Тому, власне, баланс певний існує. Ну, розумієте, інакше... Я просто не розумію от перестороги активістів. У мене реально складається враження, що вони хочуть там пана Ситника внести в конституцію нашу, тому що без нього Україна просто не може існувати як держава. Ну це просто перебільшення. Тоді виходить так, що сам орган він погано зроблений, що настільки залежить від конкретної особистості, який тим більше залишилося на сьогодні лише півтора року на своїй посаді. Ну, а взагалі, от ваше бачення, для того, щоб після зміни голови, або голів цих органів, про які ми зараз згадали, робота йшла більш активною і більш, я не знаю, фаховою, чи варто все ж таки зробити якийсь аудит, про який ми говоримо вже шостий, п'ятий, я вже заплуталась, його ж пізніше трішечки створила, не в 14-му році, а аудит якийсь незалежний, щоб зрозуміти, в чому проблематика цих структур, які перекидають відповідальність то на суди, то на Генпрокуратуру, пояснюючи, чому не той ефект вау, який ми очікували, коли їх створювали. Ви знаєте, цей аудит поки не проводився, і я, чесно, особисто дуже складно собі уявляю, як його можна провести. Чому? Тому що, якщо певні аудитори, незалежні, навіть самі розумні люди у Всесвіті, будуть, відповідно, аналізувати окремі кримінальні провадження, то я вам скажу так, що оцінити їх з точки зору того, що от тут от довго, тут швидко, тут законно, тут незаконно, вони не зможуть. Тому що вони будуть оцінювати? Аудит може оцінити, наприклад, фінансово-господарську діяльність директора Національного антикорупційного бюро. От це тут є про що говорити, там чи дорого він купував там воду в кулери,
папір, в принтер тощо. Тим більше, що сам директор антикорупційного бюро, згідно до закону, він не має жодного стосунку взагалі до кримінальних проваджень, тому що в нього немає будь-яких повноважень давати доручення слідчим, керувати ними, самому особисто проводити слідчі розшукові дії. Тому для нас сьогодні дуже важливим є те, щоб ми усвідомили, що потрібно виконувати закон. І коли ми говоримо про те, що Ситник там чи інший буде, директор НАБУ відповідає за результати діяльності цього органу в плані кримінальних проваджень, то це просто прямо суперечить вимогам закону, тому що директор не має процесуальних повноважень відповідно до кримінального процесуального кодексу. Тому цю модель і взагалі розуміння того, що таке НАБУ, нам потрібно змінювати в частині більшої відповідності до того, що написано в українському законодавстві. Ну і наскільки важлива тут буде роль комісії закордонної, так як ви сказали, три представники від Єврокомісії можна очікувати? Наскільки це в інтересах закордонного представництва, враховуючи те, що МВФ сказали, немає боротьби з корупцією, на якісь транші ми поки що, про якісь транші ми поки з вами не говоримо, то все ж таки зацікавлена буде тут євроспільнота в вирішенні цього питання? Ну і наскільки можна віддавати віру їхній позиції у підборі кадрів на НАБУ і ДБР? Ну, мова не йде суто про євроспільноту, мова йде про міжнародні організації, які відповідно надають Україні технічну допомогу в боротьбі з корупцією. Це в тому числі і британці, це в тому числі і американці і так далі. І передусім, мабуть, американці і британці. Саме ці держави найбільш активно проявляють себе от власне в допомозі нам боротьби з корупцією і побудови так званої антикорупційної вертикалі. Чи будуть вони зацікавлені? Ну, я думаю, що будуть, поки вони не применшували свого інтересу до цих питань і щодо реформування прокуратури, щодо реформування судів, створення, наприклад, Вищого антикорупційного суду. А чи можемо ми їм довіряти? Це питання філософське. Це кожен для себе має вирішити, чи вірить він в те, що іноземна будь-яка держава може щось просто так для нас робити, не враховуючи свої власні інтереси. Ну і, власне, другим аспектом є розуміння того, якими є інтереси іноземних держав в Україні. Дякую вам дуже за фахову оцінку цього законопроекту і наслідків, які ми будемо мати. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, своє бачення цієї ситуації розповів в нашому етері. Ми ж рухаємось далі. Роботи немає, пенсії мізерні, тарифи тим часом космічні.